Ніколи знову у Німеччині згадують сумну дату, річницю єврейських погромів, які увійшли в історію як ніч битого скла, бо кришталева ніч, і стали початком систематичного переслідування євреїв у Третьому рейху. Цього року ця дата стала приводом говорити про ріст антисемітських настроїв в країні та про боротьбу з ними. Тетяна Логунова продовжить тему. В центральній синагозі Берліна усе вище керівництво держави. Лідери сучасної Німеччини із соромом згадують події, що сталися 85 років тому. У ніч з 9 на 10 листопада 1938-го нацистською Німеччиною прокотилася хвиля єврейських погромів. Нацисти палили синагоги та грабували магазини. Євреїв вбивали, калічили або заарештовували, щоб відправити в концтабори. Формальним приводом для погромів стало вбивство в Парижі. Там польський єврей Гершель Гриншпан, родину якого вислали з Німеччини, застрелив німецького дипломата Ернста фон Рата. Наступного дня нацистська газета «Фюлькешер Беобахтер» опублікувала заклик до погромів, які стали початком систематичного переслідування євреїв і предвісником Голокосту. У цей день в Німеччині завжди згадували минуле. Цього року більше говорять про сучасність. У Європі сплеск антисемітських настроїв, що нагадує деякі найпохмуріші часи історії. Це оцінка Єврокомісії, фахівці якої зібрали і проаналізували усі інциденти на ґрунті ненависті до євреїв, що сталися після нападу бойовиків Хамас на Ізраїль. В заяві згадані Франція, Австрія, Іспанія та Німеччина. Країна, яка визнала відповідальність за Голокост, оголосила безпеку Ізраїлю однією з основ своєї державної доктрини і десятиліттями боролася з найменш проявами антисемітизму. Спроби підпалу синагог, напади на єврейські установи та антисемітські гасла, які лунають на несанкціонованих пропалестинських мітингах. За останній місяць в Німеччині зафіксували більше 2000 правопорушень на ґрунті ненависті до євреїв. Це загроза нового масштабу, кажуть фахівці. Від 7 жовтня ми бачимо таку ненависть до євреїв, якої в Німеччині не було десятиліттями. У моїх бесідах з євреями протягом останніх кількох тижнів червоною ниткою проходять два ключові слова – зневіра і страх. Ми переживаємо нову хвилю антисемітизму. Протягом останнього місяця ми бачили, як на будинках в Німеччині малювали зірки Давида, як жбурляли пляшки з запальною сумішю в синагоги, як оскверняли єврейські кладовища. Ми чули, як євреям бажали смерті на демонстраціях. Не будемо обманювати себе. Рівень загрози вкрай високий. Якщо раніше побутова ксенофобія була ознакою приналежності до німецьких ультраправих, то тепер експерти говорять про імпортований антисемітизм, який до сучасної Німеччини завезли мігранти з арабських країн. На сьогоднішній день майже немає досліджень, які б дозволяли робити заяви про специфічний антисемітизм серед мусульман-мігрантів. Але з огляду на інформацію, яку ми маємо, певні висновки зробити можна. Так, антисемітизм набагато більш поширений серед мігрантів, зокрема серед мусульман. Боротьбу з антисемітизмом німецький уряд вже оголосив одним із своїх пріоритетів. Ніколи знову, мало не щодня, повторюють канцлер Шольц та президент Штайнмаєр. Я глибоко обурений тим, як після 7 жовтня антисемітизм та ненависть поширюються в інтернеті, соціальних мережах у всьому світі та, що особливо ганебно, тут, у Німеччині. Німці вчинили Голокост, злочин проти людства. Тому наше «ніколи знову» має бути непорушним. Німеччина буде захищати єврейське життя скрізь і завжди. Кожен, хто живе в Німеччині, повинен знати про Освенцим і про нашу відповідальність, яка стоїть за цим словом. Захист єврейського життя в Німеччині є не тільки обов'язком держави, а й громадянським обов'язком. Це стосується кожного, хто живе в нашій країні. Самих лише закликів замало, тож уряд планує посилити покарання за правопорушення на ґрунті антисемітизму та внести правки до закону про громадянство. Антисемітам не даватимуть німецькі паспорти, а у разі, якщо у порушників вже є подвійне громадянство, німецьке забиратимуть. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.